Їхня зброя – молитва. Вони знімають рясу і одягають піксель, щоб бути поряд із захисниками у переломні та складні моменти. Військовий капелан – теж військовослужбовець, який в армії закриває духовні потреби бійців. Капеланська служба – таке соціальне служіння, як його називають, є. Особливо сьогодні, коли ми маємо війну, коли ми маємо взагалі не тільки війну, але взагалі такі терпіння, випробовування у світі, то капелан мав би бути, і хочеться вірити, що є наші капелани от тими помічниками, які допомагають нашим військовим у цей час такий нелегкий для них. Головне завдання капелана на війні – бути поруч. Його обов'язок – підтримувати духовний і моральний стан військовослужбовців. А взагалі це молитовна духовна підтримка військових, допомога у вирішенні якихось питань, що стосується віри, що стосується навіть не тільки віровчень, а взагалі як правильно повести себе в тій чи іншій ситуації, бо ми розуміємо, що навіть військові, ну наші військові, але у кожного з них є сім'я, у кожного з них є якісь свої сімейні питання, чи якісь випробування. Так, ми віримо, що війна об'єднює, але на превеликий жаль, війна багатьох і роз'єднала. Отець Віктор додає, що потреба військових капеланів на фронті надвисока. Вони допомагають військовим не лише персонально закривати свої духовні потреби, а й наближають перемогу через молитву. Капеланство якраз оці, хай буде коротенькі молитви, хай буде, якщо не повноцінна якась молитва, то просто спілкування з військовими, просто навіть вислухати військового, це допомагає їм. Допомагає їм відчути, що він не тільки бойова одиниця, а він є дитятко Боже. І Бог піклується про кожного. Виїжджаючи на передову, отець Віктор завжди бере з собою запасні дари. Щоб можна було причастити військових, молитовник, книжку якусь, щоб можна духовно окормити, помолитися, допомогти. А з матеріальних, звичайно, що ті речі, мабуть, знаєте, які не дає військова частина офіційно, мають якісь смаколики. Отець Віктор Худеняк каже, робота священника в час війни – більше слухати. Не можна людині дати доброї поради, коли її не вислухаєш. Військові капелани не змінюють чиюсь долю, але спільні розмови не проходять дарма. Найбільше простого спілкування. Не в рамках там сповіді чи науки якоїсь, що ти там щось не то зробив, а просто, щоб інколи певні обставини нас заганяють в такі рамки, чи в якісь такі відчуття, що ми не знаємо, як правильно зробити. Як правильно поступити в тій чи іншій ситуації, коли є, знаєте, таке відчуття іспит совісті. Я в таких випадках кажу, що ми мусимо пам'ятати цю істину, яка записана в Святому Письмі. Ми мусимо поводитися з ближніми так, як ми хочемо, щоб поводились з нами. Віра з'єднує людей із Богом. Вона впливає навіть на виконання обов'язків. Часто люди, які побували на передовій або у стресових ситуаціях, стають більш релігійними, ніж раніше, каже отець Віктор. Міняється, знаєте, так само, як міняється бачення, міняються цінності, так само міняється віровчення. Міняється не то, що віровчення, міняється ставлення до Бога. Ми розуміємо, що ми живемо, ми працюємо, ми мріємо, але в Божій волі і в Божих руках от та мить, яка може бути для нас кардинально змінити наше життя, або взагалі воно може закінчитися. Насправді, найголовніше для військових – мати можливість отримати відповіді на запитання, які вони давно хотіли поставити священнику. Але з якихось певних причин чи міркувань не змогли цього зробити раніше. А на фронті ці питання загострилися. Спілкування – це основа військового капеланства, запевняє герой нашого сюжету.